Ірина Атала родом з Львова, але ще в 90-х переїхала разом з чоловіком до сектору Гази. Після початку операції Ізраїлю проти Хамас родини вирішили евакуюватися до України. Ірина каже, на тлі стресу загострився і перебіг онкохвороби, тож після перетину кордону її одразу госпіталізували. Поїхала в сектор Гази 30 років тому назад і жила там щасливим життям, можна сказати. Ми побудували будинок і все в нас було добре. Ну, але сталося таке горе, що зробиш. Чоловікові подзвонили на телефон і сказали, у вас 3 хвилини, щоб ви могли покинути будинок. Чоловік Ірини Рамзі Атала народився у секторі Гази. Каже, вдячний Україні, що допомогли евакуюватися. Сильно переживає за рідних, що залишилися там. Це мої сестри, брати, і діти їх залишились там, і залишились вони там. І, звісно, зараз після того, коли оторвали всі, іноді оторвали зв'язки там, інтернети і так далі, телефони, і мобайли. Іноді приходить, то, ну, дуже рідко і тяжело там їм дозвонитися. Слава Богу, у нас дом, поки я знаю, що залишився, а далі не знаю. Да, от, що буде, він весь ранений. Побитий, але фундамент стоїть. Ірина Атала довгий час проходила лікування в Ізраїлі, але через бойові дії процес став на паузу. Гостра лейкемія, у ремісії була, лікувалася в Ізраїлі, прогресувала і була госпіталізована в наше відділення для подальшого лікування. Зараз отримує курс терапії. Планується переливання препаратів крові. В Одеській обласній лікарні евакуйована з сектору Гази українка Ірина Атала перебуватиме щонайменше 3 тижні. Віталій Гарнов, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.